У понеділок, 22 квітня, біля районного військового комісаріату, що у селищі Ставище, було людно. Цього теплого весняного дня рідні, знайомі, друзі прийшли на проводи військовозобов'язаних весняного призову 2019 року на строкову службу до лав Збройних сил України. Це беззаперечно хвилююча подія і водночас урочиста мить. Для призовників це початок служби у Збройних силах України, де чекають нелегкі випробування в набутті військового досвіду. Для рідних та й для всіх жителів Ставищенського району це постійне очікування і хвилювання. Адже ми відправляємо наших кращих хлопців до лав армії, з якої вони повернуться сильними і мужніми, відважними захисниками батьківщини і насамперед своїх рідних. В свою чергу рідні наголошують, що служба в армії завжди вважалася почесною місією і обов'язком кожного юнака. І поверталися вони звідти справжніми досвідченими чоловіками. Сьогодні такий настав час, ми провожаємо свого внука до лав Збройних сил. Надіємося, що він оправдає довір'я своє, що він буде гарним захисником вітчизни. Надіємося, що він буде достойним, Він у нас хороший хлопчик, дисциплінований, він, думаю, товариський. Такий він, іде підплив, хорошо, з друзями відноситься. Думаємо, що все буде добре. В даний час ми вибрали нового президента. Надіємося, що все буде добре. Надіємося, що війна скоро закінчиться. І хай не бояться хлопці, йдуть служити в армію. Всі служили в армії, були достойні. І була армія в нас крепка. Ми надіємося, що ми агресора цього виженемо із своєї країни, з землі, щоб він не топтав нашу землю. Щоб було все добре, щоб був мир на землі. Щоб було дуже добре. Я надіюся, що все буде добре. Щасливої їм дороги і хорошої служби. До молодого поповнення українського війська звернувся начальник Ставищенського районного військового комісаріату Сергій Малиш, зазначивши, що сьогодні ми проводжаємо найкращих призовників нашого району, які будуть надійною зміною захисників неньки України. Звернувся він до майбутніх солдат також з побажаннями легкої служби, з честю виконати обов'язок громадянина. І наголосив, щоб завжди пам'ятали, що вдома чекають рідні. Заступник військового комісара, начальник відділення комплектування, старший лейтенант Сергій Цегельний детально розповів про весняний призов 2019. Указу президента України про чергові призови у 2019 році в період з 1 квітня по 30 червня в Україні проводиться призов на строкову військову службу громадян України, яким виповнилося 20 років та не виповнилося на даний момент відправки в Збройні сили 27-річного віку. Значить, з нашого району 22.04 сьогоднішній день відправляється до лав Збройних сил України та Національної гвардії України 7 чоловік. А далі була найвідповідальніша, найтрепетніша і надзвичайно хвилююча мить. Останні хвилини з рідними, друзями перед довгою розлукою. Це час, коли хочеться багато сказати і не можна наговоритися. Бо слова рідних, безумовно, мають велику силу і будуть допомагати при проходженні військової служби. Це ті моменти, які запам'ятаються майбутнім захисникам і будуть рушійною силою на шляху до зміцнення духу і тіла. Бо знаючи, що захищатимеш найдорожче, це перше і найважче випробування на зрілість, мужність, твердість характеру пройдеш з честю. А армія стане школою чоловічої дружби і взаємоповаги.